Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі Суспільного. Тема Дня Крим. В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Децентралізація для Криму – український державний проєкт. Відеоконференція з такою назвою відбулася в онлайн-режимі 7 травня. В ній прийняли участь представники Міністерства розвитку громад та територій Верховної Ради України, Меджлісу кримськотатарського народу, кримської громадськості та незалежні експерти. Всі вони обговорили питання щодо змін щодо територіального устрою Криму. Які зміни до адміністративного територіального устрою Криму пропонуються внести та до яких наслідків все це може призвести? От про це ми і поговоримо сьогодні з нашими гостями. З нами на зв'язку Антон Кореневич, представник президента України в Автономній Республіці Крим. Вітаю вас, пане Антоне. Доброго вечора, пані Ларисо. Доброго вечора. Я бачила ваш виступ на цій конференції. Поясніть, будь ласка, ви з самого початку представляли там президента, безумовно, як представник президента Автономної Республіки Крим. І ви чи не з перших почали говорити про те, що необхідно дослухатися до... Ви визначили кілька питань. Це перше, дослухатися до думки Меджлісу кримськотатарського народу, а по-друге, подбати про топоніміку, яка... про те, як вона зазначається в документах. От, пане Антоне, ви мали чути, що автори цього документу говорили про те, що більшість містечок в Криму, вони є декомунізовані, тобто в них немає комуністичних назв. От, на ваш погляд, чи достатньо цього, якщо мова йде по Крим? Саме того, що назва не є історичною, не є кримськотатарською, але вона є декомунізованою. Чи достатньо цього для державної політики? Ну, ви знаєте, по-перше, я хотів би зазначити, що важливо, що ця дискусія розпочалася. Цей проект, відповідно, є важливим для того, щоб Крим не випадав із загальноукраїнського контексту децентралізації. Тому, безумовно, з політичної точки зору важливо тримати Крим разом з іншими адміністративно-територіальними одиницями України, разом з іншими регіонами. Тож те, що Крим потрапляє під процес децентралізації, це однозначно правильно і добре. Власне кажучи, ми одразу окреслили нашу позицію на початку, ви абсолютно вірно зазначили. І там було декілька таких важливих речей. Відповідно, перше, ми говорили про те, що важливо побачити весь проект, власне кажучи, зрозуміти, як він напрацьовувався, писався. І це дуже важливо. І ми одразу акцентували увагу на тому, що треба дійсно повернутися до питань топоніміки кримськотатарського корінного народу. І, власне, що цей проект може доопрацювати, відповідно, із залученням представників громадськості, експертного середовища, кримчан або ж мешканців Криму, так, які знаходяться як на підконтрольній уряду України території, так і на непідконтрольних територіях. Ми, звичайно, говоримо про тих, хто має проукраїнську позицію, тобто ми не говоримо про колаборантів там чи ще щось. І, звичайно, з Меджлісом кримськотатарського народу. Я думаю, що питання топоніміки не є закрите, і тут є над чим працювати. І, власне, потім і пан Рефат Чубаров, і народні депутати кримськотатарські відзначали також це. Тож я думаю, що є абсолютно нормальною схема, яку запропонували наприкінці цього заходу, створити відповідну робочу групу на базі комітету з державного будівництва та містобудування. І відповідно на базі того комітету із залученням широким громадськості, експертного середовища, максимально ефективно доопрацювати відповідний проект. Пане Антоне, ну якщо ми говоримо про Меджліс, чому я почала з кримськотатарської топоніміки? Тому що це, на мій погляд, такий показник, це лакмус, тому що Меджліс кримськотатарського народу як представницький орган, що визнано Верховною Радою України ще в 2014 році. Все ж таки представницький орган і його права, і його можливості, і його статус. Це не блогер і не лом, при всій повазі. Тому і там дуже багато було таких речей, наприклад, коли мова йшла про, коли Ахтем Чийгоз підняв питання про те, що можливо, що згідно нових проєктів, що можливо може бути демонтований той же самий Бахчисарайський район, і що він може стати частиною Сімферопольського району. От на ваш погляд, тут кримські татари, Меджліс кримськотатарський як представницький орган, чи є, може вже є необхідність поставити питання щодо
діалогу з представницьким органом і вже потім долучення громадськості. Тому що все ж таки це орган влади. Ми однозначно вважаємо, що Меджліс кримськотатарського народу, як представницький орган кримськотатарського народу, має брати участь в усіх процесах, які стосуються Криму. Тобто ми жодним чином не ставимо його там в одну ланку зломами чи громадськістю. Ну, насправді ми якби ставимося до всіх з повагою, і в нас ніколи немає питань щодо того, що хтось важливіший, хтось менш важливий. Але щодо Меджлісу, ви абсолютно праві, Меджліс кримськотатарського народу має брати участь у всіх процесах. І вже за результатами цієї відповідної відеоконференції ми звернулися з листами відповідними і до Мінрегіону, і до відповідного комітету, і до Офісу президента. Відповідно, в разі створення цієї робочої групи, про яку я щойно говорив на базі відповідного комітету, до неї обов'язково мають йти представники Меджлісу кримськотатарського народу. Якщо ви слідкували, я впевнений, ви слідкували за ходом цієї відеоконференції. Відповідно, дуже багато в чому наші позиціями Меджлісу співпадали, і це нормально, тому що ми спільно бачимо багато речей, і, власне, на спільні завдання. Тож, з нашого боку до Меджлісу тільки повага, і, безумовно, ми визнаємо їхнє право брати участь у таких процесах. Тут навіть питань не може бути. Там дуже цікаво було, ви звернули на це увагу, що під час цієї відеоконференції там були присутні представники різних політичних партій, там і Єлізавета Багуцька від «Слуги народу», і Рустем Умеров від «Голосу», і Ахтем Чийгоз був. Тобто там були і представники громадськості, та ж сама Наталя Лютікова, багато різних людей. І це було цікаво спостерігати, як ті, хто говорив всі ці роки про Крим, хто займався кримською тематикою, вони всі були одностайні. Як ви поясните? Ну і, звісно, вони, і там же і представництво президента в Автономній Республіці Крим, у всіх була одностайна позиція щодо ключових моментів: статусу народу, необхідності топоніміки, необхідності, наприклад, бути уважним щодо культурних, історичних і політичних особливостей Криму. Як ви поясните цю одностайність між різними, здавалось би, політичними людьми? Я не знаю, насправді я думаю, що дуже добре, що дійсно була така широка залученість громадськості. Ми знаємо, чули про те, що дійсно були побажання щодо долучення до дискусії, і відповідні особи долучалися, тобто ніхто нікому не ставив, умовно кажучи, якісь заборони чи запобіжники для участі у дискусії, тому вона дійсно вийшла така дуже активна з залученням колег. Ви знаєте, щодо кримськотатарського складника, ну я думаю, що просто не визнавати це не можна. Вільний народ Криму, який має особливі права на відповідно те, що відбувається в Криму, і відповідно на адміністративно-територіальні устрій, і все, що пов'язано з кримським питанням. Тож я тут, якщо чесно, іншого варіанту і не бачу, окрім як враховувати ці речі, і окрім як відповідно говорити про це все, безумовно, із залученням представницьких органів кримськотатарського народу, і відповідно планувати подальші проекти, активності, пов'язані з тим же самим адміністративно-територіальним устроєм, про який ми сьогодні говоримо, Криму, безумовно, із залученням корінного народу. Інакше просто бути не може. Особливо, звичайно, ми завжди пам'ятаємо і говоримо про те, що корінний народ, на жаль, стає ключовою мішенню порушень окупаційної влади. І це стається не вперше. Так, 2014 рік не став чимось новим. І відповідно, безумовно, відновлення історичної справедливості і прав кримськотатарського корінного народу. Ми тільки підтримуємо ці речі. Тому це для нас абсолютно природний процес. Дякую, пане Антоне. З нами на зв'язку був Антон Кереневич, представник президента України в Автономній Республіці Крим. А ми вже готові поговорити з Ігорем Каліушко, головою правління Центру політико-правових реформ. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго вечора. Доброго вечора. Під час обговорення проекту децентралізації Криму була дуже жвава дискусія. І одне з питань, яке було задане, чому зараз необхідно виносити це питання, розробляти зміну територіального устрою, переподіляти районні територіальні громади. От як ви відповіли на це питання? Чому зараз? Ну, на мій погляд, тут відповідь абсолютно очевидна, оскільки ми всі вважаємо, що Крим є частиною території України, і сьогодні в Україні готується до такого вже завершального етапу адміністративно-територіальна реформа базового і субрегіонального рівнів. Відповідно, ця реформа повинна охоплювати собою і Крим. Так, звичайно, ми всі розуміємо, що сьогодні впровадити ці зміни в життя і почати вже працювати по-новому буде неможливо. Як зрештою, сьогодні взагалі на території Криму, на жаль, не діють Конституція і закони України. Але ми не повинні, тим не менше, викреслювати Крим із проведення цієї реформи і повинні, на мій погляд, готувати її на всій території, включаючи Крим. Пане Ігорі, от я читаю 7 стаття Конституції Автономної Республіки Крим, говорить про те, що територія Автономної Республіки Крим – це адміністративно-територіальними одиницями Автономної Республіки є район, місто, район у місті, селище, село та інші одиниці відповідно до Конституції України та законів України. І далі сказано, що питання утворення, зміни меж зазначених адміністративно-територіальних одиниць в Автономній Республіці Крим визначається законами України і нормативно-правовими актами Верховної Ради Автономної Республіки Крим у межах її компетенції. Була дискусія щодо районів, тому що на сьогоднішній, в тому числі і територіальних громад, тому що на сьогоднішній момент в Криму діє 293 місцевих і селищних громади, є райони, велика кількість. Згідно нових пропозицій, які ґрунтуються на нормах, на міжнародних нормах, на певних алгоритмах, в Криму зменшується кількість територіальних громад до 58, про це говорилося, і зменшується кількість районів. Наприклад, зникає Бахчисарайський район або Білогорський район, і там є питання, чи вони будуть частиною Симферопольського чи Севастопольського. От скажіть, будь ласка, як бути, по-перше, з Конституцією Криму, яка говорить про те, що на рівні держави Україна без залучення представницького органу Кримської автономії неможливо вирішити це питання, узгодити. А по-друге, що робити з тим, що зменшується кількість громад і районів? Ну, стосовно зменшення кількості, я не розумію, в чому тут проблема. Тобто, якщо ми хочемо, це давно вже доведено в Україні, якщо ми хочемо мати повноцінне місцеве самоврядування і хочемо децентралізувати повноваження і фінанси, тобто передати їх з центрального державного рівня на рівень місцевого самоврядування, ми повинні мати відповідну інфраструктуру, тобто відповідно організовані громади, які будуть здатні прийняти ці повноваження і їх виконувати. Сільські ради, які ми маємо сьогодні не тільки в Криму, а в багатьох інших областях, де-не-де залишаються з чисельністю населення по 500 і менше мешканців, не спроможні виконувати більшість тих повноважень, про які йде мова в рамках реформи децентралізації. Тому, власне, і визначено концепцією реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади, затвердженої ще в 2014 році, що на першому етапі для того, щоб досягнути децентралізації, треба провести отаку часткову адміністративно-територіальну реформу. Так, дійсно, на більшості територій України ця реформа проходить по-іншому, проходить на добровільній основі, і тільки не пам'ятаю там який відсоток, якийсь там 10 чи 15%, які залишаться, будуть уже організовані державним рішенням.
В Криму ми сьогодні цієї можливості зробити не маємо і через його окупацію. Тому сьогодні ці речі взагалі в Криму, на жаль, працювати не будуть. Але це не означає, що ми повинні викреслити Крим із цієї реформи взагалі. Я не виключаю, що коли Крим повернеться в юрисдикцію української конституції, українських законів, можливо, треба буде приймати якісь додаткові допоміжні заходи. До речі, сам феномен Конституції Автономної Республіки Крим, він дійсно тут накладає певні обов'язки. Попри те, що ви правильно все зачитали, там немає жодної норми, яка б унеможливлювала в законодавстві України розглядати питання адміністративно-територіального устрою. Там сказано, що органи Автономної Республіки Крим вирішують питання відповідно до повноважень, наданих їм Конституцією України та законами України. От коли ця можливість відновиться знову функціонувати в Верховній Раді Автономної Республіки Крим, я не виключаю, що це питання буде нею розглянуто. Можливо, тоді внесуться якісь зміни, принаймні будуть розглядатися якісь пропозиції. В будь-якому разі, та реформа, яка сьогодні проводиться, вона однозначно спрямована на користь мешканців Автономної Республіки Крим, які отримають від цієї реформи більше переваги, без сумніву, ніж мають сьогодні. Пане Ігорі, ну от, наприклад, якщо ми говоримо про невеличкі містечка, там звучало кілька географічних назв. Наприклад, як приклад переводилася Кримська Роза, поселення, він там як 1700 мешканців. Насправді, невеличкі поселення, про які ми говоримо, це поселення в передмістях великих міст, які самотужки будували кримські татари. Вони дійсно невеличкі. І це правда. І от якщо зараз станеться, що місця компактного проживання представників кримськотатарського народу будуть об'єднані в єдину територіальну громаду з тими містами і поселеннями, і селищами, в яких до кримських татар дуже неоднозначне ставлення. Чи не призведе це до того, що, по-перше, кримські татари будуть дискриміновані в питанні прийняття рішень? Чи не призведе це до того, що відбудеться, що вони просто втратять можливість якимось чином впливати на своє власне життя? Тому що те, що невеличке під Києвом, і те, що невеличке під Симферополем, це все ж таки різні речі. Я цілком розумію ці особливості, і, власне, тому я абсолютно підтримував ту ініціативу, якою нещодавно відбулося обговорення цього питання в такому досить широкому контексті. І знову ж таки, ви говорите зі мною, я не є представник влади, я не організовую цю реформу, я не керую реформою. Я є лише експерт, і то не в частині, я не займаюся питанням реформування громад, я займаюся в цій реформі лише компонентом, пов'язаним з реформою територіальної організації державної влади, а відтак мене цікавить, якими будуть майбутні райони. Тому що райони саме створюються для розміщення там державних органів виконавчої влади. З цієї точки зору я не бачу ніяких проблем, якщо в рамках цієї реформи в Криму буде передбачено в Автономній Республіці Крим 7 районів, можливо 6. І окремим районом має бути визначений Севастополь. Знову ж таки, можна говорити про зміни в Конституцію. Тут так само, якщо готується і обговорюється законопроект про внесення змін в Конституцію щодо адміністративно-територіальної реформи, то я б пропонував політикам так само розглянути варіант, щоб, наприклад, разом з цими змінами включити Севастополь в склад Кримської автономії.
Зрозуміло. не виділяти його в особливий статус, не позбавляти його права на самоврядування, як він був, на жаль, у нас всі роки через існування там іноземної воєнної бази. Тому тут є про що говорити. Але знову ж таки, ці реформи не треба замовчувати і відкладати на колись, на потім. Той аспект, який ви назвали, дійсно треба обговорювати в контексті моделювання організації громад на території Автономної Республіки Крим. І я думаю, що дійсно тут є сенс робити певні особливості, зважаючи на статус кримсько-татарського народу. Дякую, пане Ігорю. З нами на зв'язку був Ігор Каліушка, голова правління Центру політико-правових реформ. А ми готові поговорити з Юрієм Ганущаком, експертом реанімаційного пакету реформ. Вітаю вас, пане Юрію. Добрий вечір. Під час обговорення реформи адміністрування на території Автономної Республіки Крим багато говорилося саме про кримський контекст, тому що Крим – особливий регіон. От на ваш погляд, чи можливо, і, до речі, представники кримсько-татарського народу, і не тільки представники мешканців Криму, всі говорили про те, що необхідно для початку, перед тим, як починати розподілення на територіальні громади і на райони в Криму, треба спочатку прийняти закон про статус корінного народу, прийняти зміни до Конституції щодо визначення Криму як національно-територіальної автономії, а вже потім щось розподіляти. От на ваш погляд, чи необхідно все ж таки, чи не бачите ви все ж таки таку, певну долю, таку правдиву долю в цих зауваженнях, що Крим є дуже непростим регіоном і може почати все ж таки зі змін в українську Конституцію, а потім щось міняти в територіальному устрої? Давайте виходимо з того, що Крим є частиною таки України. Тобто закони України мають розповсюджуватися на Крим. А от особливості уже формування адмінтерустрою мають виходити із того, як бачиться дійсно врахування інтересів корінного населення. Тому що адмінтерустрій, взагалі кажучи, це система надання послуг, система адміністрування. І за великим рахунком адмінтерустрій, він не має кольору. І це питання спроможне чи неспроможне, відповідно, конфігурація – це територія, це населення і це спроможна влада. Тобто можливість створити відповідний орган, владний орган на цій території, щоб надавати комплект тих послуг, який є єдиний по Україні. Тобто в комплект входить середня освіта. Середня освіта можливо надаватися від початку до кінця, якщо є школа, на мінімум 250 дітей. Це реально відповідає 2,5 тисячі мешканців. Нижче не можна. Тобто, яке би не було ситуація, але якщо на території немає 2,5 тисячі мешканців, то не може бути відповідно створений орган влади. І коли ми моделювали ще в 2009 році, в мене вийшло 58 громад. Я був все-таки директором департаменту, і тому це було моє завдання. І там теж враховувалася певним чином конфігурація території в залежності від природного ландшафту. Якщо зі сторони корінного народу будуть пропозиції, тобто ми подаємо пропозиції цих 58 громад, якщо будуть пропозиції змінити конфігурацію, може щось виділити, до цього всього треба підходити зважено і прислухатися. Але параметри мають відповідати спроможності. Тобто треба розуміти одне. Все, що буде не відповідати спроможності, компрометує тих, хто буде вимагати. Тому що через деякий час
всі пересвідчаться, що математику не обдуриш. І систему управління не обдуриш. Тому що є система управління, яка передбачає, що має бути певне навантаження на управлінський склад. Має бути відповідний рівень кваліфікації цього управлінського складу. І в цьому відношенні легше робити більші громади і закладати певні запобіжники в частині культурної автономії, які не залежать саме від адміністративно-територіального устрою, ніж під ці особливості робити адмінтерустрій. Тобто я би пішов саме отаким шляхом. Це щодо громад. Тому що по громадах там є люфти. По районах, по субрегіональному рівню ніяких люфтів немає. Це жорстко державна вертикаль. І система управління там має зовсім інші особливості. Це ті ж самі державні адміністрації чи префектури, подивимося, як буде Конституція. Це виконавчі органи, територіальні органи виконавчої влади. І отут розрахунки йдуть по певній достатньо чіткій методиці. Це має бути 7 районів, включаючи район Севастополь. І це буде район Севастополь, а не місто Севастополь. Тому що Севастополь, взагалі кажучи, це те, що залишилося Крим мінус АРК. Зрозуміло. І це не місто. Дякую, пане Юрію. Я зрозуміла. Дуже дякую вам за таку докладну розповідь щодо різниці між тим, як виглядали райони і як вони будуть виглядати в новій Конституції, в новій редакції. З нами був Юрій Ганущак, експерт реанімаційного пакету реформ. Я спробую пояснити, чому це важливе питання, особливо, чому воно таке болісне для кримських мешканців. Як я вже сказала, як вже підтвердив це пан Антон Коріневич, представник президента в Автономній Республіці Крим. Під час цієї конференції всі люди, які мають відношення до Криму, представники різних політичних партій, вони всі фактично вказували на кримський аспект. Тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про райони і про жорстку вертикаль, то для мешканців Криму не треба нагадувати, що єдиний район, який не зняв український прапор в Криму, вже окупованому Криму, був Бахчисарайський район, головою якого був Ільмі Умєров. І це велике питання, тому що в цій новій редакції, яка ґрунтується на економічних засадах, і це дійсно так, це міжнародна норма, знайти економічні центри тяжіння, більш багаті, більш вагомі населені пункти, навколо які стають оцими адміністративними центрами, але велике занепокоєння, яке демонстрували всі представники Криму від різних політичних партій, воно стосувалося якраз того, що в Криму не тільки економічні центри тяжіння, але і мова йде все ж таки і про політичні центри тяжіння, і про це не варто забувати. Ще один момент, який мені хотілося б нагадати, це те, що в Криму, це теж про що дуже багато говорилося і політиками, і кримською громадськістю, це про те, що в Криму, що економічні моменти певні, оці центри тяжіння Криму, вони були сформовані, якщо ми говоримо про ці центри тяжіння, це портові міста, це якісь промислові міста, це міста, з яких колись були депортовані кримські татари, тому на це теж треба вважати. З нами на зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, і ми більш докладно його розпитаємо саме про права і інтереси кримсько-татарського народу в рамках цієї реформи. Вітаю вас, пане Рефате. Добрий вечір. Я хочу спитати вас, автори, експерти, які презентували проєкт, які говорять, що немає нічого поганого в тому, щоб зменшити кількість громад. Сьогодні їх 293, а треба створити там 58, тому що вони мають бути більші. Що маленьке містечко, поселення, якому там 500 людей, воно не може забезпечувати життя людей, надати послуги адміністративні цим людям. І от цей економічний аспект.
Але для Криму питання все ж таки трошки інше, тому що, якщо ми говоримо про економічні аспекти, то це питання податків. От чи не боїтеся ви, що оці збільшені громади, які будуть доєднані, де Бахчисарай доєднаний до Сімферополя, може призвести до того, що почнеться дискримінація економічна, в першу чергу, коли кримські татари не зможуть отримати дозволи на торгівлю, на ще щось. Тобто я от цього боюся дуже сильно. Ну, дивіться, тут дійсно виникає немало питань. І ці питання, вони не з того, що хтось хотів би довести, знаєте, якусь особливість кримськотатарського народу, якісь там виключні їхні права. Тут треба просто дивитися на попередню історію Криму, історію новітного часу. І всі знають в Україні, що кримські татари не лише були депортовані повністю всі, тотально, 75 років тому, але вони майже півстоліття не могли повертатися на свою землю, вони жили у вигнанні, а Крим заселявся людьми з російських областей, з інших регіонів тодішнього великого Радянського Союзу. І коли ми вже змогли пробити всі ці перепони, стіни, протидію радянської влади і почали повертатися, тоді були останні роки тодішньої Радянського Союзу, і була дуже специфічна політика розселення кримських татар, незважаючи на це, що ми це бачили, ми протидіяли, але була така, знаєте, директива. Кримські татари мають бути розселені таким чином, аби в жодному районі, в жодному населеному пункті вони не складали більше, ніж 25%. Отже, кримські татари зараз розселені по Криму дисперсно. Мало того, що їх всього 13% від кількості населення, яке було до окупації Криму Росією, а при тому вони ще дисперсно. Правда, є декілька таких компактних місць поселення, але їх тільки декілька. Отже, коли утворення адміністративно-територіальних одиниць, це багато питань, і в тому числі ви зараз про одне з них говорили, це питання економічного розвитку, але там є питання і функціонування у закладів освіти, закладів медицини. Освіта – це мова, це культура, це дитячі садки. А там будуть багато чого вирішуватися більшістю, голосуванням. Ми вже жили в такій системі. Це одна проблема, яку ви побачили. Інше питання – це питання пов'язане з нашою історією. Слухайте, не треба забувати, що кримські татари – це один із народів, який мав свою державність протягом 3 століть. Уявіть собі, 3 століття ми мали свою власну державу. Я просто нагадаю, що Радянський Союз тримався всього лише 70 років, і бачите, скільки всього накоїв. У нас є свої історичні центри, і вони для нас мають дуже велике значення. Отже, коли будемо говорити про економічні і політичні, адміністративні чи інші центри Криму, ми маємо виходити з того, що треба враховувати і наше бачення цього. Чому це обов'язково Сімферополь? Сімферополь, колишній Ахмечит, це був населений таке поселення близько Бахчисараю, там, де був султан Калга, друга людина в Кримському ханстві, але центр політичний, адміністративний був в Бахчисараї. Чому зараз ми не можемо повернутися до Бахчисараю? Я хотів би сказати, що таких питань виникає немало, і я просто зупинюся ще на одному, що зараз децентралізація Криму – це дуже такий випадок, дуже зручний, коли можна було одразу вирішити питання відновлення історичної топоніміки Криму.
зараз Криму повернути назву лише там близько 60 назв це у зв'язку з декомунізацією. Але ж всі знають, що після депортації кримськотатарського народу в 45-му, 46-му, 7-му роках були змінені більше ніж 1500 назв. Їх треба повертати. От таких питань дуже багато. Дякую, пане Рефате. З нами на зв'язку був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Ми запрошували до цієї бесіди представників Міністерства Мінрегіонів. Вони, на жаль, не змогли включитися, але, як зрозуміло, обговорення буде продовжуватися. Питань дуже багато. І, як ми бачимо, є і політична консолідація представників Криму, людей, які вийшли з Криму і зайшли в Верховну Раду з різних партій. Щодо якраз цього питання, тому ми будемо до нього повертатися. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. І нагадую, для того, щоб бути в курсі подій, отримувати відомості про останні новинки з Криму, я пропоную вам підписуватися на нашу сторіночку на UA Крим в Фейсбуці, а також читати сайт Суспільного. На все добре.